Усім доброго, з вами Закар Сюсінзов, і сьогодні ми граємо у ПК-ХД. Це така гра, якщо ви не знаєте, тут треба, типу, ти граєш, як у реальне життя, але тут в тебе є зліва телефон, усілякі такі речі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, будемо грати сьогодні без звуку. Так, сьогодні в нас не буде музики, вибачте. Так. Тепер можемо повідкривати оці штуки. Їх у мене дуже багато. Так, я нічого. Так, добре. Давайте зараз підемо у цього робота, щоб, знаєте що? Правильно, щоб ми в Crazy Run пограли і в нас було багато грошей. А гроші нам потрібні для того, щоб свій дім прокачувати, тому я йду в Crazy Run. Я просто хочу назбирати грошей на дуже-дуже-дуже великий і дуже гарний будинок. Ну, я, напевно, буду на нього збирати дуже багато, але я зможу на нього назбирати. Тому будемо пробувати. Давайте на цьому ролику, в нас смішно звучить ролику. Знаєте, що таке ролики? І оце ролик, я говорю. Так, давайте на цьому ролику назбираємо 10 лайків, і тоді я випущу частину, де я проапгрейджую свій будинок у Майнкрафті. Ви ж хочете побачити, який він буде у наступній серії? А мені от було цікаво, скільки 399 євро, це скільки гривень? Дуже багато, напевно. Тому треба не донатити, а просто збирати гроші на оці всі штуки, які мені потрібні будуть. Ну, типу, дім ракета, чи якась ще фігня. Та блін. Давай піднімайся. Піднялися? Ні. Давай. Ну, лягай на пол. Тепер піднімаємося. Та блін. Піднімайся. Все. Тепер треба отак пливти і давай. Так. А тепер слухайте цьому зло. Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today, told me when I see the trouble. Далі. Виключаємо цю музику. Добре. Чекаємо, поки всі прийдуть. Да блін, знову. Не встиг. Я хочу зараз бути, ну, хоч би третім, хоч би четвертим. Ну, не самим останнім. Дивіться, якщо ви зараз за екраном за мене болієте, тоді я зараз виграю. І, будь ласка, треба в мене вірити, щоб я хоч якось дійшов, хоч до п'ятого місця. Ну, не до такого, до якого я був завжди. Тому болієте за мене, щоб я виграв. Тут хоч би якось. Так, пливемо.
Піднімаємося, нас піднімає. Тепер ми біжимо от сюди, блін. Давайте, опа, тепер сюди. От так, сюди. От так, от так. От так. От так, блін. Дивіться, зі мною собака все проходить. Собака молодець. Собака барабака, як говориться правильно. Ні, хочу ще раз. От зараз, хто за мене боліє, є той молодець, і тоді я пройду цей crazy run. Добре, заходимо. І зараз я його пройду, я вам говорю. Якщо ви за мене боліли, вболівали, тоді я пройду цей crazy run. Ура! Все. Так. Зараз, сподіваюся, ви за мене вболіваєте. І я зараз його пройду. Тому що я хочу його пройти. Не хочу бути лохом якимось. Позаду. Позаду. І якщо на цьому ролику не збирається багато лайків, то тоді я вговорю свого друга, щоб він зі мною пограв у цю гру. Тому що він мені давно не відповідав, а я йому пишу, а він мені не відповідає. Тому якщо буде ще багато лайків, то тоді вийде частина з моїм другом. І ви побачите, який мій друг тут професіонал. Такс. От сюди плегаємо. Дивіться! Все! Я красава! Три зірки! 1125 монет! Ура! Ура! Давайте зараз подивимося рекламу, так. Я знаю. Тут є фрі просто. Ми подивилися. Зараз у нас ще нам дуже круто. Знаю, я ваше дуже круто. Ну, дивіться, зараз ми подивимося на цей. Це буде дуже круто. Мама, напишіть у коментарі, як вам. Я думаю, круто. Все, я зайшов у цей круг, наконець. Коротше, давай завантажуйся. Походу, набагато людей зараз. Що в мене просто інтернет. Ого, скільки людей. Дивіться, як я валив, але мене обогнали. Та, блін, як стати таким швидким, як вона? Дуже швидко бігти. Дивіться, ви бачили, який я профі. Давай, вали, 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 вали. Треба валити туди, куди треба. Ми валимо. Валимо зі своєю швидкістю. Наша швидкість просто дорівнює
350 мільйонів кілометрів у годину. Давайте! Так, є бой! Ти ж 120. Я хочу до останнього бокса дійти, і собака моя тут є водички. Хочу спробувати до останнього бокса дійти. Так, а давайте я вам покажу, яка моя мелодія найулюбленіша. Зараз. О, оце. Оце і оце. Давайте потанцюємо. Добре, потанцюємо потім, коли у нас вже буде гонка. Чекаємо, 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 чекаємо. Моя собака тут стоїть, не бійся, вона з нами буде. Так, давай, загружайся. Завантажуйся. Дід вінов і все там. І там щось гахнуло. І починаємо танцювати. Ота! Є! Блін, на самому цікавому моменті зупинилися. Ми пливемо, а тепер танцюємо. Давайте потанцюємо, люди! Йти далі нашу супер дорогу. Ця дорога дуже велика, тому нам. Коротше, я думаю, ми вже Коротше, ідемо. Ідемо додому. Спочатку напоїмо нашу собаку, тому що вона вже задовбалася. Їй вже хочеться додому пити. А мені хочеться спати в кавичках. Тому що зараз день білий на дворі. Так, що ти хочеш пити? Пий. Все, мені хочеться на тебе. Баба, папа. Я буду збирати гроші. Оці гроші, які в мене зараз є, я їх буду збирати. Собака тому пішли. Все, я телепортуюся до робота. Ну, точніше, я не дуже до робота телепортнувся. Йдемо от сюди, до цих машин. Я хочу орендувати якусь машину. Рент, так, рент. Вона швидка.
Ні, вона не швидка. This anyway, вона мені не потрібна. А гроші мені не повернули. Це не чесно і ненормально. Правильно, зараз візьмемо нормальну машину, щоб вона була хоч якоюсь швидкою. А то мені от таким бути. Так. Мені сподобалося було таким, але я хочу взяти в оренду. Так, я зараз. Я хочу щось в оренду взяти. Ну, тут нічого. Тут тільки машину в оренду можна взяти. Я хочу щось таке взяти в оренду. Ні, не можна. Вони не залізли. Так, мені потрібно так. Блін, мотик гарний. Я хочу щось взяти в оренду. А тут не можна його брати. Use this вечі. Машину в оренду не можна взяти. У мене зараз машина в оренді. О, все! Я взяв цей скейт в оренду. І насправді він не дуже швидкий, але хоч якийсь. Я його взяв Блін! Трейзеран на ньому не можна зайти. Це не чесно! Але мені цікаво. За скільки можна купити цей дурний костюм, наприклад. Погостіть. Я б взяв оцей костюм. Вай, ото 184 євро. Ну, 185. Добре. Коли ситуація з попинатими чулима. Якась дурна реклама. Добре. Поїхали додому. А, блін, не можна. Ну, тоді поїхали на нормальну машину. Коли ми вже будемо? Коротше, їдемо додому. Мене вже це дістало. Тут сидіти, терпіти цього всього.
тепер шукаємо наш будинок. 26 лайків? Ви серйозно? За оцю фігню? Я додому захотіла. У мене не пустить. Ну якась не дуже хата, я не пустить. Це я просто завідую. Хоча, комп'ютер може не дуже. А це що? Це оця штука! Блін, як круто! Ну я збираю новий будинок, тому мені зараз це не хочеться. Я йому все так порчу зараз. Зараз я йому все так порчу, знаєте? Ні, це не тупорка. Це я не тупорка. Ой, вай, мені далеко. Він вийшов. Він серйозно. Так, заходимо до нашого будинку. Я вам покажу свій будинок. Тільки давайте, ви вже бачили тільки що його. Давайте я ще раз. Ми заходимо. І в нас зустрічаються такі штуки. Далі в нас є такий коврик, де можна так танцювати і так робити. Тут в нас є, де можна робити кову. І ще один. Так, тут ми можемо взяти якийсь бургер. Тут ми можемо поспівати та потанцювати. Тут це мій робочий стіл. Ідемо далі. Тут я сплю, дивлюся себе. А це місце моєї фігні. Моєї собаки. Мого Ньорка, так сказати. Мені подобається ім'я, яке я йому дав. Ньорк. Так, таке супер ім'я можна побачити тільки у Захара. Захара 108 в роликах. Тому додивляйтеся усі ролики його. Усі його ролики до кінця. І все. Добре. Покупаємо, ставимо, далі убираємо. І тут, якщо ти захочеш, це є для твого вірня. Добре. Далі йде. Це моя ванна кімната. Такий тузик, тут ванна. Ну і це, а тут камін, кстати, я вам не показав. Це камін в виде дракона. Гарний. Я, так, коли був дубом пока ХД, мені дуже хотілося цей коврик. Тому що мій друг колись купив його, я його теж хотів. Ну, картини усілякі. Ну, я думаю, вам сподобалося. Якщо вам сподобався мій будинок, як я граю, у ПКХД, якщо вам сподобався Рокушкін, та головне, як я назвав свою собаку, то тоді ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на колокольчик. Та усім ба!